Вітаю вас, друзі! Як завжди, цій порі вас очікує цікава розмова з важливими людьми або важливо з цікавими, і так і так буде правильно. Ну і сьогодні в цій студії буде людина, яку я завжди дуже радий запросити тим більше є про що поговорити, враховуючи, що все те, про що ми говорили протягом останнього року, от воно якось так почало в кінці року. Цікаво розвиватися, відповідно. Є про що поговорити, підвести певні підсумки і проговорити цю ситуацію, так би мовити, в динаміці. Мова йде звичайно про ситуацію з російською православною церквою в Україні, і, от і, взагалі, з релігійною ситуацією в Україні, і звичайно, з тим, наскільки взагалі просувається, скажімо так. Боротьба української держави з п'ятою колоною Росії, яка тут діяла всі ці десятиліття. І про все це ми поговоримо з речником Православної церкви України, Владикою Стратієм Зореє. Добрий день. Доброго дня, вітаю вас і вітаю аудиторію. Дякую вам ще раз, що ви знайшли час прийти поспілкуватися про всі ці події, буремні, які зараз відбуваються. Ну і напевно, одразу перше питання може, таке навіть скоріше суто людське? От чи нема у вас відчуття певної, як би це правильно сказати? Справедливості від того, що відбувається, бо ну, насправді, я думаю, дуже багато людей чекали, що нарешті, от, не знаю, там, Конституційний суд прийме рішення про те, що такі російська православна церква має так називатися, що раптом, виявляється, можна не продовжити оренду в Києво-Печерській лаврі, цим структурам і так далі. Чи, от, Які у вас відчуття, от суто людські, від того, що ви зараз бачите? Відчуття такі, що як і в усіх попередніх. Глобальних прогнозах виявляєшся правий. Uh -huh. Просто питання не принципу, буде чи не буде, питання лише часу. Uh -huh. А я прекрасно пам'ятаю долю а, законопроекту, який uh -huh. потім став законом, про який зараз 4 роки майже. А, від березня 2019 року угу. розглядав Конституційний суд це подання. Він вже не розглядав. До речі, ну, Розглядав. <гум> Хтось, напевно, знаєте, розглядав. Так, так, так. Вони розглянули і сказали, і вони так його поклали, і. А, Мої до... А, ну, там, до речі, теж дуже цікава ситуація була, тому що буквально а, в той час, коли. За головування Тупицького а, було прийнято скандальне рішення про скасування а, а, декларування. Так, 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 так. Для а, антикорупційного декларування, і а, виявилося, що там можуть бути ще на підході низка рішень. А В цьому пакеті могло бути рішення про конституційність, а, а, От, власне, оце... але протилежне рішення. Про те, що це не конституційний mm -hmm. закон. а чому не прийняли, ви не знаєте? А, злякалися. Слава Богу. З, злякалися суспільної реакції. Ну, тому що ну ми ж розуміємо, як в наглу це все протягувалося а, а, і на чиє замовлення власне це робилося. Але повертаючись, власне, ось до цього закону. А, коли тільки виникло це питання, коли було? Спочатку зареєстровано просто законопроект. Є низка народних депутатів, які подали цей законопроект, і тоді він виглядав взагалі як фантастика, що ніхто з серйозних політичних діячів не вважав, що за такий проект навіть проголосують. А з високих офісів тоді казали: ну це неможливо прийняти, тому що там Європа буде не проти, а, а це буде порушення, там нас не зрозуміють і так далі. І фактично декілька років цей законопроект лежав. В Верховній Раді час від часу московський патріархат так доволі активно починав проти нього виступати. Хоча зараз у цікава дуже позиція. Вони кажуть, що вони не підпадають під дію так, так, так. цього закону. Якщо вони не підпадають під дію цього закону, це чому чому вони сім е, років поспіль так наполегливо проти нього борються? Спочатку вони боролися проти законопроекту, кричали, що це є. Антицерковний законопроект, а потім ще чотири роки блокували його в різні способи через подання до конституційного суду, через ОАСК, блаженно почивший. А... Дай Бог. А, Бачу, може, він ще реінкарнує в іншому вигляді. Ну, сподіваємося, що вже такої відвертої наглості, як це можна було бачити в попередній структурі, навряд чи собі хтось буде так дозволяти. Але час ішов, так. І ті, хто казали, що це неможливо, потім казали: ви знаєте, треба негайно, терміново ухвалювати негайно. І, е, а воно вже було готове, воно вже було проведене через комітет, воно отримало відповідні висновки. І те, що ще вчора здавалося, що не можна ні вносити в залу, ні голосувати, Верховна Рада голосує, президент підписує, вступає в дію. Угу. Міністерство культури видає відповідний перелік. Тих, хто підпадає під дію цього закону, То, тобто підпадає у ПЦМП під дію цього закону, бо зараз є, ж, кажуть, є, є документ угу. Міністерства культури, угу. який вони власне й оскаржили в ОАСку. Угу. І через те, що ОАСК його не розглядає, це питання по суті і вже ну, не може розглянути, вже напевно будуть чекати, поки е, створиться. А запрацює новий суд, але справа ця підвішена. Вони заблокували виконання цього mm -hmm. документу. Але ну, ситуація доволі складна в тому плані, що а, з одного боку закон не можна скасувати, mm -hmm. і тому вони мають, мають вже багато проблем з юридичними моментами. Mm -hmm. Дуже багато. Ну от е, зараз вже триває ну, скоро 4 роки така. Анекдотична ситуація, а коли вони не можуть з юридичного реєстру виключити Митрополита Симеона, секретаря нашого синоду, який очолює Вінницько-барську єпархію, вони його не можуть виключити з реєстру як керівника а, бо єпархії, тому що реєстр заблокований. Це і же... не можуть, і не можуть ввести в цей реєстр а, того, кого вони призначили, саме тому що вони не виконують цей закон, і Таких випадків є дуже багато. Дійшло навіть до того, що я знаю, що на Чернігівщині а, а, стали реєструвати свої громади не як громади, а просто священник реєструє ФОП з надання ритуальних послуг. О, Господи, ну нарешті ФОП у ПЦМП – МП це вже не, не жарт, а реальність. Це прекрасно. А, ось, але. А, ну, от ваше питання, а, а, що ви поставили, а, які відчуття? Ну, Відчуття такі, ну що знову виявляєшся правий. Ну, може, нарешті час час, час приходить. Ну, розумієте, тут не питання справедливості як такої, питання більше правди. Ну, бо так. Є правда, є логіка, і раніше чи пізніше все це. До цього приходиться, тобто ну не можна, а, можна довго, знаєте, є такий цей, а, та відома сентенція, а, що можуть а, а, довго обманувати невелику кількість людей, або недовго обманувати велику кількість людей, але довго обманувати велику кількість людей неможливо раніше чи пізніше ну, все вилазить назовні. Тому що вся ця неправда, вона, вся ця фальш, вона так чи інакше. Вона постійно потребує а, якоїсь підтримки, якогось захисту зовнішнього. Коли це починає розсипатися, коли це починає зникати, вся ця фальшивість вона ви, виходить назовні. І тому, власне, ті рішення, які а, зараз ухвалюються, це абсолютно логічні рішення, абсолютно правильні рішення, які мають основу самі в собі. Їх ніхто, якщо неправду треба лобіювати, пропихати, постійно примноженням утримувати, то правда цього не потребує. Ви свідчите якусь правдиву річ, особисто до вас, як до джерела інформації, може бути абсолютно упереджене ставлення. Можуть вас абсолютно не сприймати. Але якщо інформація є, вона так чи інакше впливає. Бо навіть оцей самий закон. А, всі ці ігри навколо статуту Московського патріархату, які були в, в травні місяці. А, але вони ж просто пройшлися по пунктах цього закону, який нібито до них не має стосунку, і, і спробували вичистити все. Що очевидно підпадає під дію цього закону? Але ну до кінця вони цього зробити не, не зможуть. Не але але, ну що найменше, видно, що вони старалися зробити вигляд, що вони під дію цього закону не підпадають. Значить, цей закон все-таки для них є актуальний. Він працює. Якщо вони працю дали собі е, труд е, цим займатися, а не просто ігнорували, кажу, ну ми не підпадаємо. Вибачте, якщо католики там, чи протестанти не підпадають під дію цього закону, то вони не цікавляться ним, що там що там відбувається, вони не намагаються щось змінювати. А ті, хто хто підпадає, ну, наприклад, от невеличка е, е, група спільнота старообрядців, так, наприклад. Вона теж підпадала під дію цього закону. Вони змінили. Вони змінили своє підпорядкування, вони змінили свої, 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 свої юрисдикційний взаємозв'язок, вони виконали ті норми, які були прописані цим законом. Це цікаво. Ну, як ви думаєте, просто ясна справа, що вони самі не захо не захочуть собі дати слово, назвати себе Російська Православна Церква в Україні, то як може розвиватися ситуація? Тобто, грубо кажучи, ситуація? суду? Чи а, ситуація, ну по-перше, це ж ну, певні речі, які були а, дуже актуальні на 19-й рік? Звичайно, а зараз ми маємо вже кінець 22-го року. Угу. Є речі, які є більш актуальними. Сто відсотків моя думка і моє бачення, як би мало розвиватися ситуація далі, доволі проста. Треба допомогти привести до реальності ті заяви, які лунають з лаври від речників Московського патріархату в Україні. Щоб просто а, вони, а, щоб держава допомогла їм виконати те, про що вони заявляють. Вони заявляють, що вони не мають ніякого зв'язку з Російською православною церквою. Так. Нема питань. Відповідні пункти мають бути внесені у Стату. а, статути всіх релігійних організацій, які належать до їхнього релігійного об'єднання. Абсолютно просто. З юридичної точки зору. А вони на це підуть? Ну так, для камофляжу з юридичної точки зору. Окей. В законі про свободу совісті і релігійні організації є угу. перелік вимог до статутів релігійних організацій. Кожна релігійна організація подаючи свій статут, повинна, вона може там мати що завгодно. Скажімо, в який спосіб відбувається е, внутрішнє керівництво. Чи це там буде Рада Старійшин, чи там е, Рада Архатів, чи е, Духовний Собор, чи е, е, коло відунів. Чи, ну як завгодно, вони можуть назвати, але є певні речі. Які обов'язкові, тобто обов'язково має бути прописано, які є керівні органи. Обов'язково має бути прописано відповідна відповідальність, як приймається статут, як змінюється статут, а, яке місце посідає ця релігійна організація в е, структурі свого релігійного об'єднання, кому вона підпорядковується? Чи вона нікому не підпорядковується, вона абсолютно незалежна. От. Так ось для релігійних організацій. Які а, підпадали під дію цього закону 2662, його реєстраційний офіційний номер зараз, а, на момент його ухвалення, і все це зафіксовано в акті, відповідного Міністерства культури, який був січні 19-го року виданий. Так, от, для всіх них ввести обов'язкову норму. В статуті такої релігійної організації прописується, що вона не має. Канонічного, юрисдикційного і там іншої, це, все це прописати з е, російською православною церквою в дужках московським патріархатом. Бо е, ну, тоді, скажімо, таку норму прописати було складно. Але зараз, коли у нас всі е, види і типи е, взаємозв'язку і підлеглості з е, всіма. Інституціями, які знаходяться на території Російської Федерації, підпадають під заборону. Чому не може бути заборонено такий взаємозв'язок? Абсолютно може бути заборонено. І щоб це не було в вигляді якихось туманних декларацій, а ми там десь написали, комусь там відправили, а чи писали, чи відправляли, а де є докази. А сьогодні ми так сказали, а завтра сяк сказалося. А так в юридичний документ прописати. Ви ж заявляєте, що ви не маєте стосунку до московського патріархату. Пропишіть це у своєму статуті. В кожному. Не маємо зв'язку, не маємо, не підлягаємо в жодним чином. От, Владико, А я ну, то й вімо собі, що вони так напишуть. Що це е, для них змінить? Тобто, якщо вони це ну, вони ж я не знаю, там може вони там вирішили стати нагрівці, а, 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 Технічно це означає е, автокефалію незалежність. Не визнану, але в Тобто, це вони тепер стануть у КП старих часів. А власне, власне, найцікавіше, що саме такий шлях а, пропонувало духовенство митрополиту Онуфрію буквально пару тижнів тому, коли у них були єпархіальні збори. А в Києво-Печерській лаврі, коли Онуфрій сидів по центру, по один бік від нього Павло по другий Антоній. От там зібралося малетя не було. <свят> а, ну, це Київ Київської е, Київщини. Ось, і там було десь е, близько 500 священиків. Ось, і з тої інформації, яка була поширена, ну не офіційно, але з від учасників, <свят> то один з е, старших священників міста Києва сказав, що ось, е, Владико, е, чому би вам не прийняти рішення, а ми всі вас підтримаємо в цьому. Проголосити автокефалію, і ми хочемо, щоб ви були нашим патріархом. А тому всім хто буде давати і, ця... і в <зас> опив в описі цієї події, кажуть, що всі ці рішення, а, ну, всі цю пропозицію стали аплодувати. Там ну я не думаю, що там всі 100%, Ну але те, що стало аплодувати, якби підтримувати. А, на що митрополит Онуфрій, як кажуть, а, відшуткувався, але сама ця. А ідея, вибачте, а чим це відрізняється від того, що було зроблено а, 30 років тому, і проти чого вони весь цей час боролися? Це один в один. Те саме а, тільки бо, до них тепер, через три десятиліття, дійшло те, що до інших православних дійшло на самих початках незалежності, що не може бути в Україні а, церква. Православна підпорядкована Москві. Підпорядкована е, Росії. Не але може. ж Москва не видасть їм Тому. Ну, то й собі, собі. Давайте так, спробуємо конспірологію зайнятися. От, наприклад, якщо е, е... Росія хоче зберегти їх. Але закамуфлювати. Вона що їм Томос видасть? Ні, вона їм Томос не видасть. А тоді як? А, навпаки, швидше за все, що вона їм видасть Анафем. І це спонукати їх до подальших дій. Власне, цього і боїться митрополит. Серйозно? Так, Він боїться того, що а, Москва буде а, реагувати а, проти його дій, а оголосить його розкольником. Тобто, все по тій самій схемі, що було з а, Митрополитом Філаретом 92-му році. А, в чому він... Особисто брав найактивнішу участь, тому що він був одним з головних закапьорщиків цього бунту проти тогочасного предстоятеля саме за вказівкою з Москви. Тому він дуже добре знає, як це робиться з іншого боку і що це можуть зробити проти нього. У нього внутрішнього спонукання йти на розрив з Москвою абсолютно немає. Але а, він, власне, побоюється. Того, що можуть бути проти нього застосовані відповідні санкції а, з боку а, Кирила Гундяєва і Московської патріархії, і тому власне не, а, а, нема це як вода в руках, тобто ніяких варіантів вони вже не за це як вода в руках, тобто у них статут є, але його нема. Рішення ніби прийняті, але документів нема. І тому Московська патріархія теж робить вигляд. Вони кажуть, ну та в інтернеті там написали це, але документів у нас нема. І коли їх запитали, що тоді, в травні місяці, чи ви будете реагувати, вони кажуть, якщо будуть документи, ми на них будемо реагувати. Нема документів, нема підстав реагувати. І от, власне, оце намагання, знаєте, так, між міжкрапельок, між крапельок, таке Певне, що радянське виховання, знаєте, так коливатися разом з генеральною лінією партії, воно, власне, присутнє, але воно завело а, саму структуру московського патріархату України в абсолютний глухий кут. Тому що ем, немає е, взаємозв'язку з суспільством. Суспільство просто не розуміє, що там відбувається. Навіть її прихожани, я так сказав. Все більше не розуміють священники, не розуміють миряни. З іншого боку, відбувається ну, доволі, на жаль, негативний процес, ну, це, умовно кажучи, знаєте, як, як випарювання чогось. Тобто, чим більше відходить вологи, тим. Того, що залишається, стає е, більш концентрована кількість. Mm -hmm. Так ось, е, чим більше людей про українських поглядів, духовенства вірних виходить з підпорядкування московського патріархату, тим об'єктивно ця структура стає. Це парадоксально в умовах війни, е, в умовах е, агресії, в умовах е, розуміння того, що від суспільства є абсолютний запит на якісь зміни. А ця структура стає більш промосковською внутрішньо. тому що в ній відбувається більша концентрація саме, саме оцих е, елементів. І, власне, я бачу це навіть ну, на е, коментарях, які є поки що з їхнього середовища, тих, які розуміють, що це шлях в нікуди, і вони, і вони свідчать, що вони зараз бачать цю структуру більш промосковською. Ніж вона була до, до 24 лютого. А, а особливо, особливо а, це стало явним після а, візиту до Німеччини а, і консультації з протодіаконом Вадімієм. А, бо до того, що якось воно кудись ну, виглядало, що можливо десь там будуть якісь зміни. Відразу після цього візиту, після цих консультацій, а абсолютно не виключено, що там, скажімо так, ну те, що ми бачили на фотографії, це одне. А з ким вони там ще могли зустрічатися, і від кого ще отримувати, чи через цю особу отримувати відповідні вказівки, чи ще з кимось зустрічатися. Ми ну колись ми це довідаємося. Як в писанні сказано, що те, що говорять на вухо, про це будуть кричати з покрівлі. А, ось, але а, видно, що така тотальна закритість, а, тотальна глуха а, а, просто позиція, що ми нічого не а, відбувався синодуних в Лаврі. А джерела кажуть, що низка членів синоду пропонували. Давайте вести з владою переговори. Mm -hmm. Це вже після рішення РНБО, після всіх заяв, які були, що давайте будемо говорити з владою. Митрополиту Нуфрі категорично. Ми тільки приймемо заяву, задекларуємо публічно свою позицію, а ніяких переговорів, ніякого діалогу. А будемо захищати нашу церкву і все. І от скажіть, будь ласка, у мене таке питання ще окрім от власне всіх цих завігрієнів навколо того, як російська православна церква збирається вирулювати з цій ситуації. Є ще одна історія, яка мене особисто. Неймовірно радує як людину, яка з дитинства мріє, щоби Києво-Печерська лавра знову стала святиною українського. Е Якогось релігійного життя, а не російського, якою вона по факту була. Це звичайно те рішення про те, що здається таки, з 1 січня російські православні церкви в Україні не продовжують нарешті те, про що ми вже говоримо десятки років, просто вот просто не продовжили оренду. Нічого не треба. Ніяких там ганіні, ніяких там аутодафе, не ні треба нікого там, не знаю, паліть на кастрах надати. Просто треба не продовжити оренду. Власне, наскільки я розумію, мова йде про Успенський собор і про трапезну церкву. А монастир, і взагалі що, що тепер з цим буде відбуватися? Може, нарешті вам їх віддадуть, тобто нормальні українські церкві. Поясніть, будь ласка, що з цим. Е, хочу нагадати, що, по-перше, було відповідне рішення а, РНБО угу. майже місяць тому, а і було дано цим рішенням два місяці на, мовно кажучи, інвентаризацію а, того, що там відбувається. Тому що очевидно, що з. Різні угоди, різні будівлі, різне майно передавалося туди, сюди, починаючи з 88 року. Тобто, коли було ухвалене рішення, що московському патріархату частину. Заповідника на дальніх печерах передадуть для відновлення монастирського життя і що там буде відновлюватися Київська духовна семінарія. От з того часу історія розвивається з 80-1988 року, ще з часів УРСР. Ось, і очевидно, що за цей час багато різних речей е, накопичилося, і тому, власне, і було рішення, напевно, РНБО, щоб провести інвентаризацію, з'ясувати, яке майно, на яких там, підставах, да. на який строк, е, е, яким юридичним особам е, надавалося, як вони ним користуються, і так далі, і так далі. А дійсно, з того, що ми знаємо, а, а, цей такий був публічний плач Ярославни митрополита Павла Лебедя, а що відбирають, не продовжують і так далі. А, це стосується об'єктів верхньої лаври, угу. бо хочу нагадати аудиторії, що як майновий комплекс, а, географічно Києво-Печерська лавра поділяється на дві частини. Це так звана Верхня Лавра, а, це там, де Успенський собор, Трапезна церква, Велика Дзвіниця, а ось ця частина, а, оточена Муром Мазепинським. і так звана Нижня лавра, так, Там, де, так. Ближні, власне, де є печери. Ну, печери да. Ближні печери, дальні печери. А, ось. І Основна частина монастиря, зокрема житлові корпуси, де живуть монахи, де знаходиться семінарія академія московського патріархату в, в Україні, це все в Нижній Лаврі. Угу. Ось, і власне тому так очевидно, що для цієї структури рішення, що не буде продовжено договору оренди, це дуже неприємне рішення. Але з іншого боку, власне, ну, це право держави. Але є Нижня лавра, а, а, Нижня Лавра, вона також а, там, на певних умовах. Та, а, власне, технічно, і, наскільки я пам'ятаю, це підписувалося за урядування Азарова. А, там перелік з дуже багатьох об'єктів, включаючи а, доріжки і громадські туалети, там прописаний, що їм надається. Ось, але з нашої точки зору, перше базове, ну от те, що ви щойно сказали, є величезний запит. Запит церковний і запит суспільний на те, що подальша монополія московського патріархату на молитву і богослужіння у всеукраїнській всесвітній святині, якої є як києво Печерська лавра, це нонсенс. Безумовно. Монополії не повинно, бо зараз вони тримають монополію, тільки вони можуть там молитися, тільки вони можуть там відправляти богослужіння. Цієї монополії не повинно бути. І не буде. А, другий момент. Mm. А, а, як розв'язати це питання? Багато хто. Виступає, я знаю і вашу позицію, що розірвати всі договори і виселити, умовно кажучи, в 24 години До. і так далі. Можна навіть в 12. Я а, справа в тому, що а, про московські сили ну, вони хотіли би, їм було б дуже приємно бачити картинку, де там от Павло буде лежати на Бруківці. На, на Бруківці, <ріць> а його там за руки, за ноги будуть кудись нести і так далі. А він буде проклинати всіх у своєму стилі, що до вечора всі помрете. Ось. А, тобто у, у, такі ганіння, страдання і так далі. Треба музику з Бені Хіла ще на тлі, знаєте, включити для, пов... для повноти картини. Мені здається. <ріць> Пробачте, прекрасну картину ви Владико, описали. Мені подобається, чесно. Але... Виганяння фарисеїв з храму, Прекрасно. Ви ви, сюжет. Ви, ви розумієте, що для, для тих, хто розуміється, в чому причина для тих, хто в темі, це одне. Але зовнішня аудиторії, ну такі, як, наприклад, Трамп Молодший, який пише, пише твіт. Да. Що а, яка страшна тиранія в Україні, українську церкву забороняють? Ну вибачте, ну а, а, з 140 знаків а, 120 брехливих. А, добре, що хоч прізвище президента правильно написав. Ось і тому треба зважати на реакцію і зовнішню, і внутрішню. І ми від початку запропонували найменш конфліктний. Найбільш прийнятний, так, більш тривалий, але а, той а, шлях, який, врешті-решт, призведе до а, той, тієї мети, яка ставиться і церквою, і суспільством. І тому ми попросили передати для богослужіння а, а, один з храмів Верхньої Лаври. Власне, на початках ми ставили питання про будь-який храм, але вже минуло багато часу. І враховуючи, що сплив такий термін оренди з 1 січня в оренди закінчиться, я думаю, що треба ставити питання більш конкретно. А чи є у вас розуміння позиції новопризначеного керівника оцієї структури, яку владика мені черговий раз правильно сказав? Державної служби етнополітики і свободи союзу. Власне, да. я, так. Я, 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 я не думаю, що цим, скажімо так, я маю якісь повноваження від імені Віктора Євгеновича говорити. Але враховуючи. Це все, все те, що я знаю. Ну, наприклад, Віктор Євгенович був одним з співавторів свого часу законопроекту про а, механізм а, виходу релігійних громад з московського патріархату. Він працював тоді у комітеті з а, а, Верховної Ради, який відповідав якраз за і питання, в тому числі, свободи совісті релігії. І а, як один з найбільш професійних фахівців. А, Релігієзнавців в Україні, знаних і в державі, в нашій, і за кордоном, і в професійних колах, а людина з вже наявним політичним досвідом, бувши народним депутатом України, і так далі. Я думаю, якщо саме його запросили до праці. Знаючи його позицію публічну, яка ніколи не мінялася, яка ніколи не була такою, що сьогодні туди і завтра туди. А якщо його запросили на цю посаду, мені здається, що саме це вже свідчить, яке є розуміння. В якому напрямку все це мало рухатися. Але очевидно, що ну, є, є багато тих, які мають відмінну позицію від того, що Віктор Євгенович може підтримувати. Ну, власне, це і є процес демократії. О, така, тут, до речі, нам пишуть на вайбер слухачі. Попросили вас питати. Я думаю, це хороше питання. Варто його до речі задати. Дійсно, дякую вам, що ви запитали. Е, дивіться, а що буде от з цим от мафом у ПЦМП МП в на місці десятини церкви, який стоїть біля історичного музею? Ну, тобто, чесно кажучи, це просто незаконна споруда. Абсолютно незаконна, де її, так сказати... абсолютно, незаконна абсолютно... абсолютно корупційна. Так, так, от що з а, Власне, ми від давнього часу ставили питання про відбудову десятинного храму. Чудова тема. Прекрасна від від тема. давнього часу. Більше того, багато років я пропонував в усіх спілкуваннях, які були. Щоб цей храм, який мав би бути відбудований, щоб він був меморіальним храмом, присвяченим захисникам України. Чудовий. А чому власне цей храм? А тому що цей храм був останньою точкою оборони Києва в 1240 році при ординській Навалі, і це історичний факт. В ньому зібралися кияни. Які шукали там захисту, і вже коли місто було фактично захоплене ордою, а, власне, це була остання точка оборони, і храм був розбитий а, стінобитними знаряддями. І там ці захисники загинули, там є символічна могила поруч а, присвячена їм тому а, оця історія а, захисту. України від Східної Орди, вона з цим храмом дуже тісно пов'язана, і цілком можна було би сполучити і музеїфікацію нижнього рівня, там де є оригінальні фундаменти. І відтворення відновлення власне самого цього храму як такого храму пам'ятки захисникам України, тим більше, що зараз це питання так чи інакше буде все більш і більш актуальним, тому що потрібне таке символічне і уніфіковане, скажімо так, спільне. Місце молитви і вшанування для тих, хто потребує молитви mm -hmm. і вшанування. Тому що, очевидно, не всі є віруючі в Бога люди, але пошанувати відповідно Фанте, до релігійної традиції, є. так, це цілком е, можливо. І? Ось, і тому, і тому, власне, ну, як це сполучається з присутністю е, московської корупційної лавочки там. Це, ну, просто, це... Зараз його знести, це взагалі виходить, не, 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 не так, проблема. Це а, незаконна споруда, а, нічого а, спільного нема. А до речі, Владику, а що з купою незаконних споруд у ПЦ МП по країні? У них же це був фірмовий стиль захопити якийсь шматок землі і швиденько якийсь сарай побудувати, на який хрест вліпить, і сказати, що тепер а потім, це наша церква. А потім казати, що там і притіснення, От, якщо хтось вимагає відповідно... І що з тим с... робить? А що взагалі з усім цим робити? <рес> рухатися потихеньку, рухатися вперед, вводити все в правове поле. Вводити все в правове поле. А, не може бути а, поза законом, поза правом а, одна конфесія чи одна юрисдикція. Як у нас це було а, фактично багато-багато років? Вони себе відчували. Поза законом, поза правом, точніше над законом і над правом, так. тому що вони, якщо у них виникали якісь питання, вони їх могли порішати а Щось їм сказати чи зробити боялися. Я думаю, що для Павла Лебідя це взагалі була шокова ситуація. Не що він телефонує до міністра культури. А міністр культури не бере трубку. Я прекрасно пам'ятаю, як за Януковича Павло ходив освячувати кабінет тодішнього. Призначеного міністра культури він демонстративно в перший же день після призначення його на посаду міністра культури він ходив, освячував його кабінет, тобто показував, хто в домі господар. Ви приколунікав оцього, який і міністр назвав Янукович. А, та, та так, так як як якраз я добре пам'ятаю, там з відповідним це ну тому, що ходити до, до Павла це було частиною ритуалу. Бо якщо ти а, лояльний до а, цієї вертикалі, до а, Януковича, до Азарова, ти, до всієї цієї команди, ти куди, куди, куди ти можеш йти? Ну, бу, були варіанти: Там, скажімо, якраз заходив до вас до студії, бачив Покровський монастир, це було місце таке ексклюзивне туди пшонка. Ходив і дуже так полюбляв він, його дружина і так далі. Ну але в цілому, ну, Павло це був такий символ а, а, єднання партії а, регіонів і, а, партії цієї, та, і цієї релігійної організації. Тому очевидно, що для нього це певною мірою шокова ситуація. Що як це так, що, що не можна порішати. Але ну, закон повинен діяти. Відповідальність раніше чи пізніше повинна наставати. І, і вибачте, це право українського народу, бо це не власність Павла, це право українського народу визначатися, кому надаються ці е, е, с, споруди. Вибачте, якщо у них там десятиліттями дзвон е, е, пливе над Росією. То е, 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 повинна, повинна е, держава, повинна суспільство на це реагувати, особливо в цих умовах. Владику, в мене ще одне питання. Скажіть, будь ласка, от повертаючись до питання лаври, от саме з нижньої лаври, тобто от звідти їх не можна ніяк прибрати і оренду розірвати. Я, я бачу як реалістичний який шлях. Коли а, а, Чернеча спільнота, яка є в Лаврі, а, побачить реальну альтернативу, а, ми знаємо, що є вже досить чимала а, група а, монахів, які вже готові до того. Щоб розірвати свою підлеглість з московським патріархатом, вони хочуть залишатися в Лаврі. і ми хочемо, щоб вони залишалися в Лаврі. Тому що, а власне, щоб це власне, не виглядало як а, якесь примусове та гоніння, насадження, якщо а, а, вийдуть лаврські ченці. І скажуть, так, от ми тут, ми тут постригалися, ми тут молилися, все, але ми е, не хочемо далі бути в підпорядкуванні московського патріархату. Ми хочемо бути з українською церквою, так як це визначено канонічним порядком, так як це визначено Томосом. Угу. А то, власне, оренда е, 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 угоди оренди укладалися з монастирем. Монастир це не Павло. До речі, він зараз під санкціями, і тому юридично він навіть не має права ніякі папери підписувати. Тому що ці папери, вони за його підписом, є вже недійсними, тому що він є підсанкційною особою, і він не може а, а, діяти в якості керівника юридичної особи монастиря Києво-Печерська Лавра Московського патріархату. Але а, оці монахи, які там живуть, вони і поставлять питання. Зрозумів. Чому от ми тут живемо? Ось в цьому, в цьому, в цьому корпусі. Ми тут живемо. Будь ласка, вилучить ці корпуси з підпорядкування Павла і Московського патріархату, а ми, от ми разом з, з тим місцем, де ми живемо, ми вже тепер є належні до Православної церкви України. Ну, Варіант. А Варіант. от певна люстрація якась там має пройти людей, перевірка. Ну, бо не мені вам пояснювати, Владико, хто там контингент, який там теж є. І з точки зору поглядів, і всього решта знаєте? Я думаю, що частина тих, хто точно не мав би бути в православній церкві України, вони самолюструються. А от як свого часу, наприклад, це зробив а, такий скандально відомий пропагандист в Рясі. Ткачов. Качов. Mm -hmm. Ось і він просто сам алюструвався. Він зібрав свої манатки і поїхав улюблену Москву. Mm -hmm. Випускник ну, він не закінчив, але починав своє навчання у Краснознам'янному інституті воєнної пропаганди. От mm там -hmm. І от він там цей, або такі там, як секретар одеської єпархії від Агафангела Новіков. От, чи там Валерій Кауров, який там єдине отечество очолював, да, да. їздив, влаштовував і по цілій Україні, а боровся з українською церквою, поїхав собі, і все. Ось я думаю, що якраз от концентровані москвофіли самі поїдуть, вони вони самі категорично будуть проти. І це власне теж буде. Такий процес, і такий фільтр. Хто хоче будувати українську церкву разом з нами, ми до всіх відкриті. Власне, в цьому полягає ідея відкритості церкви. Часом її розуміють неправильно, тому що церква, відкритість церкви полягає не в тому, що ви в церкву прийшли і принесли туди все, що ви схотіли, і там залишили. Церква, як спільнота, це місце, куди ви можете прийти будь-ким для того, щоб там змінюватися. В цьому сенс церкви. Коли приходять грішники, приходять неправедники, а мають можливість стати святими. Не всі, от ми навіть Києво Печерський патерик, коли ми відкриємо. Ми бачимо, що навіть подвижники, які е, е, в печерах жили, постували, е, молилися. Е, все, і їх навіть диявол спокушав. До них приходив, і їх вводив в оману, і потім вони проходили процес такого повернення, відновлення духовного покаяння і все ж таки досягали е, святості, і звільнялися від о, оцієї облуди. Тому в цьому і полягає відкритість церкви. Що вона відкрита до переміни людей, відкрита до того, щоб приймати е, тих, хто хоче до неї прийти, але вже за плодами буде видно, якщо людина прийде в е, українську церкву, а буде е, продовжувати е, е, те, що вона робила, негідне, е, е, пропагувала русський мір і так далі. ну… Очевидно, що буде, буде якась реакція, буде, будуть відповідні рішення, але дати можливість всім тим, хто бажає перемінитися, змінити оце становище. Ну, бо інакше ми з цього глухого кута нікуди ні, ніколи не вийдемо і будемо так по колу ходити, бо якщо ми будемо очікувати. Що всі одномомент, що тільки ті, хто готовий заспівати батько наш Бандера», Україна мати, що тільки от вони мають місце, Nie, ми точно знаємо, що, по-перше, частина таких буде це робити не щиро, а нам нещирих, скажімо так, для чого так? Якщо присилувати людей, і вони будуть робити щось, але не за переконанням, вони можуть більше шкоди завдати, ніж якщо буде дано час. І цей процес буде складнішим, але усвідомлення прийде, і люди вже будуть робити це усвідомлено. Тому що завжди, особливо в релігійних питаннях, прискорення процесу, присилування, Призводило до того, що проблема не розв'язувалася, а поглиблювалася. І це навіть Почаївської лаври стосується Святогірської лаври. Ну, от, наприклад? Так, так стосується... стосується в тій чи іншій мірі, воно стосується всієї ситуації. Але от те, з чого ми почали. Сім років тому ну, так. казали, що. Прийняти закон, за яким зобов'язати московський патріархат називатися московським патріархатом, неможливо. Можливо. А, а тепер не те, що можливо, а і Конституційний суд підтверджує, що це все відповідає Конституції, це все абсолютно е, е, нормальні речі. Ось. Але пройшло сім років. Е, з одного боку, це довгий час. Але з іншого боку, ну я думаю, що от, за 10 років від теперішнього часу. Там, от, в 32-му році, ми будемо в релігійному середовищі жити в абсолютно в інших реаліях, ніж те, що є зараз. Чотири роки тому Томос було надано. Так, десять років тому. От зараз, якщо ми візьмемо, в 12-й рік саме пік мракобісця, напевно, просто от, от, от от і порівняти з тим, що ми маємо зараз. Ну, тут ви тобто, абсолютно... тобто, А 10 років насправді це ж не такий. вже і вели... Історично це не такий великий довгий шлях, але якщо ми це зможемо зробити правильно і утвердити цю правду, то вже ніякі зовнішні обставини е, на це не зможуть вплинути, ні політичні зміни. Бо завжди е, також була проблема, що якщо щось є суто штучним проєктом, то змінюється проєктант. Змінюється спонсор і все розвалюється. Українська церква не штучний проєкт. Українська церква це проєкт Божий і проєкт українського народу. І тому всі політичні зміни, всі е, перипетії, всі випробування робили українську церкву тільки міцнішою, сильнішою і е, е, більш е, е, утвердженою е, в е, тому. Що є правдою, що є добром, що є служінням на славу Божу і на благо українського народу. І навпаки, все недобре, все зле, все фальшиве, воно раніше чи пізніше від, відлітало, відмирало, відпадало і розвіювалося, як порох, і випаровувалося як роса на сонці. Ну, тут, напевно, тільки амінь треба згадати після ваших слів. Дякую вам, дуже, Владико, за те, що ви знайшли час. І... Ну, на мій погляд, дуже оптимістична розмова. І, до речі, дуже радив би людям, які, наприклад, є прихильниками досі у ПЦМП, послухати, що говорить Владикаївстраті, щоб ви там не уявляли собі, там... ну це, якби, не дай Бог, до мене дійшло, я б, звісно, трошки по іншому діяв, але слава Богу, бадливий коров'я, господь Бог рогів не дає. Тому <сум> слухайте, що каже Владика Івстраті, ніхто вас на кастрах паліть не буде. Просто думайте головою. Мені здається. Це вже бу цього буде достатньо. Дякую вам дуже. Побачимось. дякую вам почуємось.